Вистачить бути грішними. Давайте будемо святими Божими. Бог завжди чекає. Він завжди чекає тебе. Він завжди перед тобою. Ну, він дивиться на твоє серце. Яке воно? Що воно приймає? Чи ти радуєшся ним, чи ні? Має бути багато, і це правда. Чому? Тому що Христос вибрав, Христос поставив, Він настановляє, Він дав нам слово, слово істина. І якщо ви приймаєте слово, я кажу завжди, ви приходите сюди, слухаєте, читайте слово. Цього мало, що ви послухаєте. Ми вам розповідаємо вже те, що Бог нам відкрив. Ми тут вам розповідаємо, як Бог рухається через нас. Тут вже з'явилися наші друзі, наші брати і сестри, які, вже пізнавши істину, починають так само рухатись, як і ми. І слава Господу. Але ви бачили сьогодні ще, що люди, які тільки прийняли Ісуса Христа за Господа, тільки перший раз моляться, які прийняли давно, але моляться перший раз, ви бачите, що Бог діє. Слово Його – істина. Слово Його, Ісус Христос, Слово перебуває в нас. Я люблю ці слова говорити, тому що Христос в мені, Христос в тобі. Як? Христос сказав, якщо Слово Моє перебуватиме в тобі, я буду перебуватиме в тобі. Ну це Його слова, це не мої. Якщо я народжений згори, Христос, Дух Христів де? В мені, алілуя, в тобі, слава Господу. Значить, що я маю страждати? Але Господь не обіцяє, якщо ви, так? Якщо ви увіруєте, що ви зразу будете в Царстві Божому. Не обіцяє. Чуєте? Він каже, шукайте царство і правду Його. І царство прийде куди? У вас. Дух Святий куди прийде? У вас. Я знаю, що в церквах є, що кажуть, от народжений згори, тільки покаявся, слава Господу, от 3 місяці, чи там скільки вчать, щоб піти на водне хрещення, перевіряють, знаєте, чи він покаявся, чи не покаявся. Покаявся, чи не покаявся, видно на другий день вже, навіть в той вечір. Давайте говорити так, як є. Чому? Тому що зустрівшись з Богом, ти вже не залишаєшся таким, як ти був. І ти принесеш плід, який достойний покаяння. Говорить так Євангелія. Якщо ти не приносиш плоду, то ти не покаявся. Це були емоції. І тобі все ж таки треба подумати над собою. Подумати, а чи покаявся я? Чи я 10 років ходжу знову в обмані, в емоціях? Тому що якийсь чоловік вийшов за трибуну, за кафедру, який вийшов за Христя і сказав слово, і в мене текли сльози, а мої проблеми мене задавлювали, тому що я плачу кожен день. Я покаявся. А чи покаявся? Чи, можливо, ти просто розумів, що ти вже не можеш справитися з тим? Ти прибіжав до Бога, щоб лиш би він вирішив, а далі що буде? І ти знов живеш так само? То чи ти покаявся? Бог часто дає. Справді. Дає через інших. Дає, щоб ти вийшов з цього. Допомагає тобі. Але яке життя твоє далі? Як ти живеш? Чим ти дихаєш? Які кроки твої? І тому ви можете говорити про всю Євангелію, про всю Біблію. Ви можете її знати на пам'ять, справді. І я вже знаю таких людей, які справді знають слово на зубок. Але якщо ви не вірите в це слово, тобто ви так захопилися знаннями, а знання що? Надимають. Тобто ви вже починаєте гордитись тим, що ви знаєте краще, ніж інші, але не вірите в це слово, воно не діє. Тобто якщо це не стало откровенням, а для мене откровення – це що? Я сьогодні дізнаюся, так? А що я сьогодні дізнався? Господи, я вам зараз прочитаю. Сатана хоче відволікти нас від Бога. Воюйте, кричіть, згадуйте про хвороби, проблеми. Сатана хоче відвернути нас від хвали. Господи, як здорово!
Я тепер розумію. Теж для мене це стало откровенням. Може, для когось я повторюю, і це стане для тебе откровенням, то використай його. Використай ще більше, тому що все рівно в мене є, що я інколи буває, починаю справді, я вже не кричу до сатани. Нема чого кричати. Я знаю, хто в мені, яка в мені влада. Тобто, слава Господу, той етап я пройшов. Я бачив, як в нас тут на служінні, було недільне служіння, як наші дівчата, побачивши, що сатана виходить з жінки, біси виходять, вони тут як почали його гнати. Виходь, я сказала, одна наперед другу, тут трясе, значить, все, дали їй кульок, ті біси виходять разом з гніздами, вилітають туди в ті кульки, вони кричать, мені спочатку хотілося прийти, їх зупинити від того крику, потім думаю, не буду заважати, хай виженуть, тоді поговоримо. Я вам хочу сказати, але в них азарт цей з'явився, і я радувався. Я лишень попросив, побіжіть вниз, почуйте, чи в ресторані не чують, що тут бісів вже так ганяють голосно. Справді. І побіжали, сказали, нанизу не дуже чути. Я кажу, ну тоді слава Богу. Може з вікна хтось чув? Я не знаю, але мені все рівно взагалі-то. Чому? Я колись зробив помилку. Це було самого першого разу. Перший раз, як я виганяв бісів, це було отут на вулиці, Рогатинці, отут прямо біля того магазину. З їжею, коли я молився над хлопцем, який просив мене їсти. Я кажу, хочеш, я над тобою помолюся? Купив йому там їжу. Він каже, хочу. Я тільки отак взяв його, почав молитися. Він як закрутився. Ну, ця історія вже відома, що мається. Він почав роздягатись, кричати, потім молитись на мовах, ричати, будемо казати, і все. Я побачив, що збираються люди, і я зупинився. Цього не можна ніколи робити. Ісус би ніколи цього не зробив. Але я тоді ще не був укорінений. Тобто коріння в мені не було. Знаєте, коли корінь з'являється? Коли ти готовий за слово, будемо казати, стати насмерть просто. Тобто ніколи не поступитися. Ти не будеш входити в запеклі бої з кимось. Не варто. Але ти завжди будеш при тому слові істини. Тобто те, що написано, це є істина. І якби мені хто не розповідав, мене це не цікавить. Христос не прийшов тільки спасти нас від гріхів і дати нам життя вічне. Це одне з того, що прийшов і зробив Христос. Подивіться на благодать, подивіться на те, що прийшло після смерті Ісуса. Алілуя! І тому, що дає нам віра? Без віри нічого не буде. Да, віра дає нам перемогу. Ми віримо, що? В небачене. І воно стає яким? Баченим. Ми бачимо, людина хвора. Ми не бачимо, як вона буде зцілятися, а вона якось зціляється. Як? Коли в тобі є сила, в тобі є віра, коли ти протистоїш цій хворобі, а хвороба від кого? Від дьявола. Протистань дьяволу. Якщо він бачив в тобі, що ти стоїш справді в вірі, і ти віриш, що він вийде, що він робить? Він теж вірить, но трясеться. І він що? Виходить з людини. І тоді ти отримуєш перемогу в Ісусі Христі, людина ісцеляється, біль пішла. І якщо ці люди, які сьогодні отут стояли і отримали зцілення, я вірю в це, не підуть і не засумніваються, а почнуть що? Свідчити. То значить що? Свідчити, я говорю свідчити, а це означає славити. А яким чином славити? Тільки говорити, знаєте, я теж бачив таких людей. Слава тобі, Господи, слава, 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 слава. Слава тобі, Господи, слава тобі. А мається на увазі, до нього підійшла людина, слава Господу, слава Ісусу Христу, слава, слава. І ніякої слави в нього в серці нема. А ти розкажи, що Христос зробив на хресті. І прослав його тоді. Тоді це і буде слава. Ми можемо співати, ми можемо грати на клавішах, я ще раз говорю. Співати і співати, але в більшості люди будуть сачкувати за піснею. В гурті просто співаючи, тому що класна пісня, тому що вона славить Бога. Бог хоче, щоб ми серцем прославляли. Ось що таке прославлення. І прославлення Бога – це його діла розповідати. Бо сила в двох речах – в крові і в свідоцтві. І ми славимо Господа за те, що він зробив на землі і що він робить ради нас. І амінь. Ідемо далі. Просто, щоб у вас не було таке, що тільки от… Ні, співайте, Господи, псалми, псалмами говорить. То, да, ми сьогодні читали це слово. Саме так має бути. Воно має прорости у вас. А то зараз я скажу, ну давай говори мені псалмами. Ну, вибач, я не тебе, просто говорю. Да? І все, і зразу в тупіку. А я почну псалм 90-й на пам'ять читати, знаєте? І ви скажете,
з ним взагалі говорити не можу. Добре, далі йдемо. Може, це не до слова. І так, віра – це те, що ви маєте побачити, те, що ви очікуєте, і ви побачите це. В що ти віриш? Я питаю часто себе. Михайло, в що ти віриш? І ви знаєте, частіше віриш у видиме. От те, що ти бачиш, воно взагалі ти віри не треба. Але в більшості люди вірять теж у видиме. Я розумію, що я приходжу, я бачу, що є дах над головою. Значить, що? Є вікна. Значить, якщо буде жарко, я закрию вікна, включу тут кондиціонер, і буде прохладно. Я це бачу, я це знаю, я в це вірю. Вірять люди ще в щось. Вірять люди в долю. Люди вірять в невезіння. Є такі тут, кому весь час не везе? Є? Є, які вірять в свою нездатність, що вони можуть щось зробити. Є такі, що вірять в невиліковану хворобу. Є такі, що вірять в розлучення сім'ї. Вони навіть говорять вдома, будучи ще з чоловіком, щось ти зі мною, напевно, розійдешся. Є люди, які про роботу так говорять. Мені здається, що ви мене виженете. Що вони пророкують своє життя? Спитайтеся самі себе. Потім ви не можете справитись з тим, що ви собі в життя наговорили. Справді так. Витягуйте це на світло. Оту свою проблему, оту свою гидоту витягуйте на світло і шукайте в цьому. І кажіть, Господи, я дякую тобі. Я не хочу, щоб в моєму житті цього було. Зроби рішучий крок. На мові Біблії це прийми рішення, я буду вірити. Бо без віри не можна догодити Богу. Чуєте? Без віри Богу догодити неможливо. І по вірі тільки вашій буде. Це знову ж говорить Господь. Я сьогодні хочу, щоб ваша віра зросла. Тому що ви бачили, що Бог діє. Що Бог діє згідно свого слова. Я вірю, що сьогодні до вас пішло післання, тобто откровення, що через ваші руки буде приходити зцілення. А ще до вас прийде нове откровення, що по слову вашому буде. Тобто ти посилаєш слово життя, ти посилаєш Ісус. Будь зцілена, будь вагітна в ім'я Ісуса Христа. Хтось потребує, слава Господу, каже я. Алілуя. Без віри не можна догодити Богу. Не можна подобатись Богу. Бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, які Його шукають. Чуєте? Ти віриш і ще й шукаєш Бога. Як Його шукати? Якщо ти не прочитаєш Біблію, то ти Його і не знайдеш. Якщо ти не будеш читати Євангелію, ти не знайдеш Ісуса. Ти не знайдеш істини, ти не знайдеш правди, ти не знайдеш дороги, бо Ісус каже, я дорога, я життя. Як знайти дорогу? А в мене в машині є, як він називається? GPS, да? Здорово. А без GPS знайди дорогу. Я думаю, що сьогодні, як в Європу в'їхав би, то ці мега-траси їхні, вони, їх стільки багато, що їдеш, і вони вправо з'їжджають, вліво. Ти вже проскочив, знову проскочив. Найти неможливо. А якщо ти мови не знаєш, тим більше не знаєш, як знайти. Якщо ти не знаєш духовної мови, то що говорить тобі дух, якщо твої очі духовні закриті, ти сліпий просто. Якщо вуха закриті, ти не чуєш, що тобі говорять. Як шукати Бога? Путівник – це Біблія, це Євангелія. Як скористаєшся, що Дух Святий тобі говорить, якщо ти не чув Слова Божого? Знову ж таки, ти не можеш знайти істину, в якому напрямку рухати, що робити? Здається, я знаю, що це я не маю робити, це я не маю. І ти переходиш, що в виконання закону, а закон – це є смерть. Господи, Бога побачити неможливо. Але мільйони людей відчувають Його дію на собі. І в нас на християнських зустрічах Господь діє в своїй силі і владі. І слава Йому за це. Він зціляє нас тут від всяких тілесних хворіб, від всяких душевних хворіб. І ми тут отримуємо відповіді на запитання, які ми ставимо перед Ним. Бо знаю одне, що будемо вчитися і молитися. І це буде завжди. Чому?
Я хочу, щоб ви мали відповідь на молитву. Знову ж, не через 20 годин молитви. Двері відкриті постійно. Занавіс розірвана. Ви заходите зразу в святая святих. Ви вже не йдете через двори, ви вже нікуди. Через Ісуса Христа ви маєте прямий доступ. Він двері написано. Так чи ні? То якщо він двері, куди ви лізете? Ідіть через двері. Ви ж додому не заходите через вікно. Правда? Ви відкриваєте двері. Він каже, хто зайде через мене? Ісус, значить, як зайти через тебе? Я Слово. Ісус задягнувся в тіло. Слово задягнулося в тіло. Тіло – це ми. Алілуя. Якщо тіло, якщо Слово Ісуса Христа задягнеться в мене, що мені ще шукати треба? Алілуя. Ти в мені, слава тобі. Тому, коли це відкриється вам, що ви народжені згори, що Христос у вас, вся мудрість перебуває у вас, все слово у вас, як це словом цим завагітніти? Ми вже говорили про це. Читайте Слово Боже. Вам відкриється откровення. Тоді то откровення ви зможете прийняти. Чому? Тому що Христос, Дух Христів у вас, Дух Святий у вас. Це слово зразу стає яким живим. Ви знаєте, що маєте робити. Тільки не панікуйте, тільки заспокойтеся, тільки будьте з миром. І все у вас вийде. Відповідь прийде, вона звучить постійно від Бога. І якщо іменем Ісуса Христа виганяють бісів, значить, влада Ісуса Христа дана кому? Нам. Тому що він не каже, що я буду виганяти бісів. Він сказав, іменем моїм будете виганяти бісів. Ви є представники божественної влади. І слава Господу. Тому знову ж, прийми рішення вірити. Прийми рішення посвяти себе Богові. Посвяти йому всього себе. Прийми його обітниці. Прийми його слово, щоб ріки живої води потекли з тебе. І знай, що не добрі діла творять віру, а віра творить добрі діла. Бо спасається вірою, а не ділами. І по вірі буде дано. І я вірю, що Бог приготував добрі діла. Бо його діла чудотворні. І слава йому. Хтось сказав, я не один раз чув, що скучно, знаєте, слово скучно, воно взагалі-то російське, а по-нашому, по-українськи буде нудно. Ну, я не чув, що кажуть нудно жити з Богом, але всі кажуть скучно жити з Богом. То знаєте, скучно жити з Богом – це нудно жити з Богом. То я хочу зараз, я вам обіцяв, що я вас переконаю, що не нудно жити з Богом. Пам'ятаєте? Дивіться. Нудно жити здоровим. Алілуя. Нудно жити без наркотиків, без алкоголю. Нудно жити без сигарет. Нудно жити без вбивць. Нудно жити без розврата. Та? Нудно жити. Нудно жити без голубих. Справді нудно. Нудно жити без сніду. Без генореї теж нудно жити. Без злодійства, без ненависті, без заздрості. О, як нудно жити. Як нудно жити без ненависті. Як нудно жити без брехні. Як нудно жити без проклять, без ворожок. Як нудно. Як нудно жити без тих жінок, які відбивають чужих чоловіків. Як нудно. Як нудно жити без чоловіків, які зав'язають чужі сім'ї. Як нудно. Як нудно жити, коли подружка робить з подружці на смерть.
Тому що закохалася в її хлопця, який взагалі на неї не звертає уваги. Сиплячи що? Добре, я не буду розповідати, щоб ніхто не практикував, але я знаю такі випадки. Люди знають, що слова, люди знають, що зробити, і це прокляття діє. Нудно жити без того, що потім дивишся, здорова дитина була, пішла на танці, вернулася, щось хворою стала, і дивишся все більше і більше, а лікарі кажуть, а ми не можемо зрозуміти, що з нею стається. Нудно жити в злиднях, в брехні. Знаєте, нудно жити без таблеток. Без похмілля нудно жити. Без ломки нудно жити. Я хочу, щоб ви зрозуміли, як нудно жити без Бога. Бо кажуть, що нудно жити з Богом. Це неправда. Я вибираю жити з Богом в радості, в здоров'ї, бути багатим, щедрим, люблячим. Алілуя. Славити Господа, прославляти Його, благословляти вас, радіти, потискати руку вам, дивлячись вам щиро в очі, чесно, без всякого задуму, зла якогось. Як мені, Господи, радісно з Тобою жити, коли хвороби коряться, коли біси, Господи, підкоряються мені, Твоєю владою, імені Твоєго. Як мені радо жити, що Ти записав мене в книгу життя вічного. Як мені радо жити, Господь, що Ти тримаєш мене на цій землі, дав мені дітей. Я дякую Тобі, Господь. Як мені радісно жити здоровим. Як мені радісно не знати ні алкоголю, ні наркотиків. Як мені радісно не бути брехливим. Як мені радісно не дивитись ні на кого з вожделенням, тобто бажати чиюсь іншу жінку. Як мені це радісно все, якби ви знали. Як мені радісно жити, що я сплю спокійно, встаю рано, дивлюся, сонце зійшло, я славлю Господа. Як мені радісно жити у Господі моєму Ісусі Христі. І якщо ти вибираєш радість, якщо ти вибираєш любов, приходи на християнські зустрічі. І я вірю, що ми навчимо тебе теж так жити. І ми навчимо, щоб радісно жити з Богом. Алілуя! Ми навчимо, коли в тебе проблема, що ти біжиш до батька і кажеш, отець, я не знаю, що мені робити там. Ти мені допоможи, поведи. І, можливо, ти побіг і не почув відповіді. Але знай, що він буде йти за тобою, розчищати дорогу, щоб ти не впав. Він буде йти за тобою, тому що ти будеш славити Його через слово спів, ти будеш славити Його через слово, ти будеш бігти і славити Його, розповідаючи про Його діла Божі, алілуя, і ти не будеш мовчати, коли свідоцтво буде в твоїх руках, тому що сила в свідоцтві, і коли ти свідчиш про своє зцілення, це не означає, що ти свідчиш про своє зцілення, а означає, що ти свідчиш, що Його рани зціляють, алілуя, ось наш Бог. Ісус Господь, ти коли говориш, що ти очистився від гріха, і ти святий Божий, коли ти говориш, я не грішу, ти свідчиш не про себе, як святошу, як праведного, а про того, хто сказав це, Ісус. Тоді ти свідчиш про кров Ісуса. Чому? Тому що вона тебе весь час омиває, алілуя. Ось що головне. Ось що головне, що ти свідчиш. Ти не б'єш себе в груди 100 разів і кажеш, я грішний, грішний, грішний. Коли питаєшся, ти грішна, та я грішна. Так кому ти служиш? Хто сатана? Він батько грішників, він батько гріха, він породжує гріх. Вистачить бути грішними. Давайте будемо святими Божими. Бо тому що все решта обман. Ти можеш зараз піти, от як ці хлопці встали і пішли, і не почути кінця, що ти благословений, я тебе благословляю, що ти можеш отримати, дочекавшись до кінця, отримати те, що ти ніколи не мав, а ходиш і думаєш, як ти маєш жити і не знаєш як. Всього-навсього, не дочекавшись пару хвилин, щоб отримати благословіння. Бог завжди чекає. Він завжди чекає тебе. Він завжди перед тобою. Ну, він дивиться на твоє серце. Яке воно? Що воно приймає? Чи ти радуєшся ним, чи ні? А якщо ти не радуєшся, як ти будеш славити його? Якщо ти не радуєшся то, що він тобі дав? Якщо ти не свідчиш про нього, що ти хочеш від нього? Що? Ісус Господь. Я вибираю жити з Богом. Я вибираю владу в імені Ісуса Христа. Я вибираю силу Духа Святого. Я вибираю перемогу над ділами дьявола, це над гріхом. Я вибираю зцілення. Я вибираю, що нові органи з'являлися, щоб кожний, хто загубив чоловіка, щоб він, Бог дав нового, кращого, щоб той бачив, що він загубив в тобі перлину, що ти краща, що ти найкраща була. Ісус Господь, хто розвалив сім'ї, хто розвалює їх далі, я вірю, що ти попадаєш під прокляття.
І тебе не буде радості в житті. Не буде ніколи. Якщо не покаєшся. Я вибираю бути як Христос. А який був Христос? Він був милостивий. Він любив. Він прощав. Він зціляв і воскрешав. Він йшов. Він ніколи не відмовив. І коли він йшов молитися, а толпи народу приходили до нього, він ніколи не сказав, я маю пообідати, бо я вже змучився. Він ніколи слави на себе не взяв, а всю славу віддавав Отцю Небесному. Но він знав, що Отець його прославить. Алілуя. Він до кінця не знервувався ні на кого з нас. І якщо ти думаєш, що ти не був там в той час, то вистачає, скільки ти в своєму житті плюв на Христа, називаючи себе християнином, будучи негідним цього імені святого. І він терпить і це, і сьогодні терпить. Він терпить, що ти осуджуєш, говориш неправду. Він терпить, що ти даєш слово і не виконуєш. Він далі терпить. Бо чекає, що ти скажеш: все, Господь, я вибираю тебе. З тобою хочу жити, з тобою тільки радість, з тобою, Господи, тільки всі мої питання вирішуються. Я кажу, вірте в це. Мені дуже хочеться, щоб ми на цій школі отримали це. Очищення. Очищення від тих думок, які заклали в нас, пізнаючи, що Слово Боже. Мені так хочеться, щоб ви здобули свободу. Я розумію, що хтось здобув свободу в одному, в другому. Я хочу, щоб у вас свобода була повна. Бо Господь прийшов в повноті. Благодать в повноті. Тобто все повно. Не можна нічого додати, нічого відняти. Я хочу, щоб ви, коли вам говорять неправду, ви розрізняли духів. Ви навчитеся теж. Ми будемо теж про це. Як розпізнавати духів? Ми будемо говорити про це. Як Ісус Христос розпізнав в Петрові, що його торкнувся сатана. І сатана говорить через Петра. Хорошу річ. Каже, навіщо тобі, Господи, це терпіти? Тільки що? Він говорить про те, що ти Христос, що ти Господь. Я, Господи, я вірую в тебе. Ти Господь. Ісус радісно каже, Петре, я на тобі збудую церкву свою. Алілуя. І тут буквально через одну мить сатана відійде від мене. Ми повинні цього навчитися. Христос ніколи не був хлюпіком, я вам хочу сказати, якому можна було вилізти на голову. Цього ніколи він не дозволяв. Но він мив ноги своїм учням. Він служив і казав, я прийшов послужити. А коли я піду, ви будете служити. Ісус. Але він завжди сказав, де неправда. Чуєте? Де не було істини, він завжди був противився цьому. І він стояв в істині, в правді. І він не дивився, що там скажуть первосвященники, чи що скажуть книжники, чи фарисеї. Сьогодні вони називаються по-іншому. Але якщо ти погоджуєшся з ними, то я скажу тобі зараз, сатано, відійди від мене. Ісус Господь. І правда в ньому. Вірте в нього. Будьте християнами. Якщо щось не знаєте, занурюйтеся в слово, читайте. Я не кажу, тому що якщо я вам скажу, прочитайте Євангелію за одну ніч, ви візьметеся і ви будете святими, це обман. Читайте потрохи і роздумуйте. І живіть цим словом. Подивитеся, це проросте у вас. Це проросте слово. І ви принесете тоді що? Плід. Алілуя. І я благословляю, щоб плоди ваші були рясними,
багатими, щоб ви принесли до Божої житниці багато зерна. А кукіль він спалить сам. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу нашому. Алілуя. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Ісус Господь. В когось з товстою кишкою, буду казати зараз з товстою кишкою, тому що так би не геморой, в когось є з товстою кишкою проблеми. В когось є, да? Ісус Господь, ти зцілена в ім'я Ісуса Христа прямо зараз. Алілуя, слава тобі. Слава тобі, слава тобі, слава тобі. Дух Святий, торкнись, Господь, алілуя. Відкрий, Господи, нам. Відкрий, Господи. Алілуя, слава тобі, слава тобі. Я не розумію, Господи, що це. Алілуя, серикантарія. Алілуя, слава тобі, Господь. Дух Святий, ти. Тільки ти поведи, Господь, алілуя. Слава тобі, Господь, слава тобі. Бачите, Господь показує, я не можу зрозуміти, що. В таких випадках просто питайтесь у Духа Святого і стійте. Стійте, чекайте. Отак, можливо, теж, знаєте, буває, покаже щось, ну, так якби внизу тут, от, я не знаю, чи так якби тут, де ремінь, чи що, в когось так горить, по кругу просто-напросто, по колу. Є хтось такий чи ні? Горить є. Алілуя, значить, то правда, бо я не міг зрозуміти. Ісус Господь, алілуя, слава тобі. Приймай своє зцілення в ім'я Ісуса Христа. Я прямо зараз кажу, угаснути всякому запальному процесу, де б в кого він не був, в ім'я Ісуса. Алілуя, слава тобі. Алілуя, слава тобі. В когось, я так розумію, що це сколіоз вверху шиї. Є в когось сколіоз вверху шиї, так гне вперед голову. Прошу. Алілуя, слава тобі. Ісус Господь, слава тобі. Ну, слава тобі, будь зцілена в ім'я Ісуса. Сколіоз іменем Ісуса Христа я наказую тобі покинути її тіло. Прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, слава тобі, слава тобі. Ще одне, щоб ви не переживали, якщо якоїсь хвороби не скажуть, я не... То, що Господь відкриває, ми будемо, крім того, зараз молитися ще тут, хто потребує, вперед вийде. Навіть тим, хто було сказано, не встидайтеся. Якщо є бажання в вашому серці, прийти вперед помолитися. Ми будемо молитись тут разом з вами в ім'я Ісуса. Алілуя. Слава тобі. Алілуя. Слава тобі. Алілуя, слава тобі. Слава тобі зараз. Ісус Господь, ти царюєш, слава тобі. Алілуя. Алілуя, слава тобі. Ісус Господь, слава тобі. Ігор, що в тебе? Говори. Ти тільки що бачив, да? Зоб. Іменем Ісуса Христа. В кого зоб? Ложіть руку на свою шию. Ісус Господь, і він царює. В ім'я Ісуса Христа я наказую прямо зараз зоб. Я наказую тобі, вийди з тіла їхнього, з шиї їхньої, в ім'я Ісуса Христа. Я розрушаю тебе, цю хворобу. Я розрушаю тебе, дух, який прийшов і зв'язав їхню шею іменем Ісуса Христа. Я наказую ісцілитися прямо зараз в ім'я Ісуса. Алілуя, слава тобі, Господь, слава тобі. Алілуя, слава тобі. Алілуя, слава тобі. О, Ісус, слава тобі. Вкоче... От болі в тазобедрених, типу, кістках, отак, якби посередині йде внизу. Я не знаю, як це сказати. Трохи є в тебе, ще в тебе теж. Алілуя. Є, є. Кладіть руку на спину собі. Ну, давайте самозцілення. Бачите, пишуть на телебаченні, що самолікування, воно недобре. Читали таке, да? Всі знаєте.
Я вам хочу сказати, в Ісуса Христа істина інша. Покладіть руку на хворих, ви ложите руку, ви скажете, так я хворий, але ж ваша рука, і через вашу руку подається сила, течуть ріки живої води. От ми зараз говоримо про Ісуса, ми говоримо істину. Я вірю, що зараз вам легше стає в ім'я Ісуса Христа. Якщо в кого болі були, Ісус Господь, і ти царюєш, алілуя. Ісус, слава тобі. Слава тобі, слава тобі. Одна рука лежить на спині, друга рука піднімається, кому легше вже стало? Піднімайте вище руку. Вище руку, так щоб ми бачили. Оператори бачать, кому легше, да? Чи ви займаєтесь якимось іншим? Квіти вирощуєте? Бачите, кому легше стало? Тільки що, вони займаються самолікуванням. Уявляєте собі? Вони займаються самолікуванням. Коля, видно? Да? Тут теж видно? Алілуя, слава Господу. А кому зовсім хребет перестав боліти? Ну, слава Богу, ну це ми знаємо. Як, ще болить? Ні? Піднімай руку. Значить, що, ви зразу славите Господа, значить, рани працюють Господні. Значить, ви що робите? Ви прославляєте зараз Господа, розумієте? Ви свідкуєте, алілуя. І всі дивляться, думають, Господи, точно, можна ж на себе руку покласти, і що, і зцілитися? Я зараз пропоную всім, ложіть на своє хворе місце. А якщо у вас багато хворих місць, покладіть на одне якесь. Тому що ваші ріки будуть текти через ваші руки, в ім'я Ісуса Христа. Господи, Боже мій. Та давайте будемо казати справді, що ми будемо говорити про хвороби. Їхнє місце зараз не в нас, це точно. Хай виходять з вас в ім'я Ісуса Христа. Якщо у вас є якась проблема, давайте так, всі, що хворі, так, ложать на хворе місце. А в кого є проблема ще інша, ну, крім хвороби, ложіть на голову. Тому що в голові зараз буде у вас вирішуватися, як вам жити далі. Чому так не має бути? Бог великий. Алілуя. Правильно. Не встидайтеся. Не встидайтеся цього. Алілуя. Тому що багато людей хочуть змін в їхньому житті. Багато людей хочуть, щоб вже помінялося в їхньому житті їхні не тільки хвороби, а взагалі відношення в сім'ї, відношення з сусідами, можливо. Можливо, у вас є погані відношення, будемо казати, коли ви сідаєте в трамвай і ви злетеся в маршрутці весь час. Хто знає, кожного є своє. Якщо ти хочеш змін, якщо ти хочеш іншої роботи, Господи, алілуя. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, алілуя. В ім'я Ісуса. Я наказую всі хвороби в ім'я Ісуса Христа. Там, де лежить рука. Я наказую іменем Ісуса Христа покинути ці місця в ім'я Ісуса, ті тіла, в ім'я Ісуса Христа. Я наказую прямо зараз всякій болі відійти в ім'я Ісуса. А ще я прошу тебе, Отче мій, в ім'я Ісуса Христа, нехай той, хто сьогодні, Господи, засвітив і поклав руку свою на голову, нехай зміниться їхнє життя, Господи. Нехай вони побачать перемогу в своєму житті. Нехай воля Твоя, Господи, алілуя, здійсниться в них. Алілуя. Нехай, Господи, радість прийде. Всі, кожний день, Господи, всі 365 днів. Нехай, Господи, ніяка проблема, ніяке випробування не має сили їх зрухати, Господи, в корні Твоєму, в Ісусі Христі. Нехай води, Господь, Твої, Божі, Господь, джерела течуть через них, через чрева їхнє, Господи. Алілуя. Нехай вони, Господи, відчують смак Твого хліба, Твоєї води, Господи. Алілуя. Тої радості, тої віри, яку Ти даєш. Алілуя. Я прошу Тебе, Отець Небесний, заміни їхню роботу, дай їм роботу, Господь. Дай їм мир в їхні сім'ї. Нехай вони стануть Божими Твоїми дітьми в ім'я Ісуса. Нехай, Господи, їхні рідні через них прийдуть до Господа. Алілуя. Нехай вони являть Тебе, Господи, а не просто Слово Твоє, яке говорять, алілуя, бо знають. Нехай вони, Господи, послужать іншим. І цим, Господи, алілуя, приведуть і інших в царство Твоє, в царство Бога живого. Алілуя. Той, хто чекає, нехай дочекається, Бог мій. Той, хто просить, нехай отримає в ім'я Ісуса Христа. Нехай буде по слову цьому в ім'я Ісуса. Амінь. Слава Господу. Слава Господу. Ми взігрівали сьогодні віру.
Алілуя! Я вірю, що сьогоднішній день був прекрасним для наших зустрічей. І Господь любить вас. І Він так хоче через вас, щоб являлась Його слава, Його можливості, Його сила, Його влада.